Куда ты? Нет. Вот иди сюда, смотри. Иди сюда. Нет. Ты не грейся. Нет. Ты, бля, выросла в урок, ты ёмай. Все сидели на коне, бля, чтоб я решилась. Я сама хочу сидеть, я в урок не буду. Ножка. Ножка. Там... Юра, вы все. Дай ногу. Юра. Ногу. Дай ногу. Юра, ты все. За ці команди вона, напевно, не знає. Ні, вона, може, і знає, але він сидить зверху. Вага. Вага, вона боїться, щоб перевернутися. Ну, Тарас, я не хочу з тобою. Двіки. Ні. Ра! Прям любить чи ні? Не дуже. Тарас, не хочу. Знаєте, говорять, капля нікотину вбиває коня. Знаєте, як пословиться? Ну, я з тобою не хочу. Ай! Це, бля, пізець. Ай! Я хочу сама. Ай! Ай! Тримайся, гай, зараз два. Назад, кажу. Тарас, туріст, треба казати, а не назад. Ві, куди? Ви сюди, ві. Я не знаю, що. Ну, я біж. Віж! Віж! Ну, чекай, чекай. Віж! Віж! Ві! Ві! Ви сюди, ві. А то чисто? Ві. Мені сказали. Бо за те, що роса є, вона вкутила пасла за тим зросою. Яка грязь тепер? Тримайся, Тарас. На не п'є. Ні, не спомнив. Значить, на воду п'є. Ти що, знаєш відео? Ні, ти сюди. Я сама хочу без тебе. Бля, вона може не хотіти пити. Ти смієш. Ні. Два. Ну, Тарас, ти відчуваєшся. Вона з росою, бля, вона не пить. Ні. Ну, у нас із вас сміє. Є. Власне.